стрибок з місця, виконання акробатичних елементів під час польоту та вхід у воду. Так відбувалося тренування чемпіона України на 3-метровому трампліні у віковій групі А 2002-2004 років народження спортсмена Богдана Чижовського. Він разом з іншими спортсменами повернувся до Миколаєва після змагань, які завершилися у Києві 16 жовтня. Хлопець говорить, на відкритому чемпіонаті України вдалося частково реалізувати власний потенціал. На трампліні 3 метри. На трампліні 3 метри вдалося майже усе. Ось найважчий стрибок, який у мене є в програмі, це 2,5 оберти вперед з двома гвинтами. І він трохи не вдався, тому що наскок. Його дуже важко навчити. Я вже 3 роки роблю один і той самий наскок, і все одно він у мене дуже нестабільний. Окрім золота, Богдан Чижовський виборов срібло в індивідуальних змаганнях та бронзу у синхронних стрибках з миколаївцем Данилом Коноваловим. Наскок. У синхроні знову ж таки наскок і знову ж таки на найважчому стрибку підвів. Я взагалі зістрибнув його, тобто я взагалі не виконував цього стрибка. А треба йти з будь-яких наскоків і робити хоча б на 3-3,5 бали, але потрібно робити. Також у спорткомплексі «Водолій» тренувався чемпіон України на метровому трампліні у віковій групі А Данило Коновалов. Хлопець на тренуваннях виконує стрибок 3,5 авербах. Це 3,5 сальто назад, повністю згрупувавшись. Данило Коновалов на змаганнях також посів 2-е місце на 3-метровому трампліні. Він разом з Богданом Чижовським братиме участь в юнацькому чемпіонаті світу, який відбудеться з 2 по 9 грудня у Києві. Говорить, має сподівання, що не скасують ці змагання у зв'язку з епідеміологічною ситуацією. Найбільше у нас працюють ноги. У нас акцент завжди йде на ноги, на підкачку, присідання з грифами, на одній нозі, на іншій, баланс на м'ячі. І в основному також відпрацьовуємо стрибки у залі, з трампліну, щоб наробити крутку свою. Через карантин не було ще одного чемпіонату світу, його перенесли. І ось дуже сподіваємося, що він відбудеться, оскільки це серйозні змагання, де можна продемонструвати гідний результат. Чим складніший стрибок з виконанням акробатичних елементів, який демонструє спортсмен, тим вищий коефіцієнт складності стрибка, розповідає тренерка Олена Безрукова. Оцінюється також і вертикальність входу у воду, і кількість бризок. У синхронних стрибках оцінюється також і синхронність виконання стрибка спортсменами. У нас оцінюють фінал 7 суддів. 2 найвищі та 2 найнижчі оцінки, які вони ставлять, викреслюють. 3 оцінки додаються і помножуються на коефіцієнт складності стрибка. У нас був дуже важкий збір у Туреччині. Ми провели там 3 тижні. Дуже такий напружений, відповідальний перед цим, і ми не встигли підготувати трохи синхрон. Деякі стрибки, які вже були настрибані, треба трохи більше часу. До чемпіонату світу, ми сподіваємось, вже стрибнемо добре. На відкритому чемпіонаті України зі стрибків у воду у віковій групі А на метровому трампліні бронзу здобув Роман Савченко. Срібло серед вікової групи Б 2005-2006 років народження виборов Максим Мірза. Загалом від Миколаєва на змаганнях взяли участь 10 спортсменів. Олександр Грейс, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.